Давайте так, щоб просто ви зараз зрозуміли на 100%, про що ми далі будемо говорити. А, ви показали вже так. У нас у студії Максим Рох, співзасновник та художній керівник майстерні «Кузня фантазії». Доброго ранку і вау. Ну, давайте будемо відвертими. Перша реакція – вау. Це захоплює. Ми дякуємо, давайте, що ви, по-перше, змогли все це занести в нашу студію, тому що я навіть не уявляю, скільки воно важить. І все ж таки це дійсно вражає. Хотілося б одразу розпочати першого запитання. Скільки років ви займаєтеся саме витворами, такими чудовими витворами, навіть шокуючими? Майстерня заснована. Році, а взагалі з 94-го року я займаюся історичною реконструкцією, де ми відтворюємо події давнини, битви на мечах, на шаблях. І в якийсь момент просто я стикнувся з тим, що в ті роки просто неможливо було купити десь, піти в магазин, купити собі меча чи шаблю. І легше все було зробити самому. Ну, а якщо зараз ми говоримо там про, ну, уже про наші часи, наскільки я розумію, це також все робиться тільки під замовлення. Чи є, можна там прийти в магазин купити? Ну, магазину у нас нема, ми робимо під замовлення, робимо так само для реконструкторів, робимо для каскадерів у кіно, для музеїв. Зараз вже кілька музеїв в Україні замовили наші вироби, і вони є в експозиціях. Так, а ось тут, от на так, я не знаю, як правильно це так, не лезо, чи як це лезо, так. Лезо. І тут написано «У свободі моя сутність». Це ви самі пишете, чи це якось також на замовлення? Ну, саме цю шаблю ми робили паралельно з роботою для фільму «Захар Беркут». Ага, вона так. Для цього фільму не підійшла би, бо вона занадто пізня. Тобто тут є елементи, які вже від 18-го століття десь. От. І, в принципі, це авторська робота нашого майстра Михайла Кульбаби. Він спробував поєднати в шаблі і лезо шаблі, і таку розвинену захист від пізніх європейських мечів чи рапір. От, тобто це такий авторський витвір, якого в історії ну, от схожих не було. Були якісь елементи, але от це такий ноу-хау. От. Ну а слоган «У свободі моя сутність» ми взяли саме з, під час роботи над зброєю для фільму «Захар Беркут». І він так сподобався, що отримав на лезі. Почесне місце. Так, так. Давайте я покладу. Дивіться, я просто помітила таку особливість, що вони всі різні, от не один з них не повторюється. І те, що ви сказали, наприклад, ось цей, це шабля чи меч? Так, це шабля. Це шабля. Саме ось ця шабля, вона трішечки, кажете, там, що по відповідностях до подій не співпадала якби з руками, так? Чи можемо ми ось так от по кожному пройтися, щоб ви нам розповіли, до якої епохи відноситься, можливо, якого стилю, тому що вони досить різні і взагалі кожен по-своєму особливий. Дивіться, тут у нас я підібрав мечі, шаблі різних народів взагалі. От, давайте з, я. Ліва. Оп, нормально, нормально. Да. Зліва у ми нас готові до стресу. Колекція мечів з гардою кошиків. У нас ще кажуть палащів. Це 17-18 століття. Починаємо ми з шотландського палаша. От традиційна форма захисту руки, яка з'явилася вже, там, почала з'являтися у 17-му, далі отримала повністю свій вигляд, довершений у, наприкінці 18-го століття. От так от прикрашали і захищали свої руки шотландські горці. Тобто ви знаходите історичний відповідник цієї шаблі і детально її відтворюєте, так, правильно? Так. А от саме цікаво, скільки важить така шабля? Ну, я ну, просто взяла, бачите, зачепила ще одну. Дивіться, ну саме цей палаш важить кіло 300. Кіло 300? Так. Да. Це, в принципі, навіть як верхній... А палаш – це ось цей захист? Ні, палаш… А, це разом з лезом. Так, це зброя. Різновид зброї. Так. От. Вони були і легші, були і важчі, але не так часто взагалом були і легші. Так, а тепер я хотів би звернути увагу ось на цей. Це просто меч, якщо я правильно розумію. Ось ми тут. Ну, це не просто меч, це відтворення меча, який знайдений у похованні в Варяжському на березі Дніпра. Так, ух ти.
Так. От. А це у вас в руках славетний меч, це шотландська клеймора, чи клеймор, як по-різному його перекладають. Ну, саме такий міг бути у Уільяма Волеса, коли він підняв повстання проти англійців. О, так, а схожий на Ескалібур. От. Тут з однієї сторони написано «Альба Гумбра», це Шотландія назавжди. А з іншого боку, в перекладі з кельтської «Свобода». Так, ага. Слухайте, а можна трішки повернути, щоб ми на камеру зараз показали? Видно буде надпис? Ось там зараз оператору налаштовуємо. Так, так, видно, видно зараз. Просто, знаєте, любі глядачі, це потрібно настільки от мати змогу подивитися детально, тому що дійсно вражає. Якщо ми підемо по наступному, наприклад, так само. Ось це в нас меч буде, правильно? Так, і зачекай. Це дворучний меч великий. А, тобто його тримають ось правильно, так, ось так. Руками. Ого. Ну, клеймор в перекладі з кельтської це і буде великий меч. Угу. Так, я просто тут дивлюся, немає ніякого захисту, тому це виходить більш ранні, так, да, століття? Да, розумієте, раніше люди вдягалися в обладунки, вони захищали залізом руки, пальці, і тому їм не треба було там розвинутого захисту такого, як на більш пізніх виробах. Пізніше, коли вже з'явилася вогнепальна зброя, і надягай на себе хоч... Що хоч, що не хоч, а все одно. Все одно вона тебе вб'є, тому не треба було носити багато важкого металу. На собі, а пальці все ж таки... Так, треба було берегти. Берегти, і тому з'явилися от такі складні форми захисту, в яких вже майстри показували своє вміння і робили, ну, як красивіше. Як... Так, і зачекай, Таран, ми тут трішки впустили ось це важливе. Це що? Це у нас... Це дуже цікавий меч. Оригінал його був знайдений на березі Дніпра біля містечка Гніздово. Це у верхів'ях Дніпра. Там було дуже багато курганів поховань вікінгів. І знайдений археологічною експедицією, вони його повністю описали, вагу, розміри, зробили детальні фото. І по цим фото було відтворено руків'я, ну і інші форми цього меча. Тобто це меч вікінгів, які вже оселилися тут, на теренах давньої Русі, і заснували тут свої поселення. А ножни, наскільки я розумію, також от такі були, так? Тобто ну, оригінал не зберігся, на жаль, бо дерево, шкіра, вона... Не так добре не зберігається, як метал, але вони відтворені по малюнках тієї доби, тобто приблизно такий вигляд вони мали. А ось можна зараз нашим глядачам, поки Максим там буде далі вас питати, покажу саме нашим глядачам в камеру ось ці візерунки, тому що це дійсно це настільки історично гарно, що якщо, знаєте, тримаючи його в руках, зазвичай мені тільки обладунків, я відчуваю себе справжньою рицарькою. Так, а ми з вами переходимо, це, наскільки я розумію, також двору. Ручний. Так. З берегів Шотландії ми пливемо до Ірландії. Так. Це вже традиційний ірландський меч. Традиційний він саме цим кільцем. От чомусь так сталося, що лицарі Ірландії полюбляли на своїх мечах робити ефес з таким кільцем. А що воно значить? Чи це історії історію до нас це не донесло? Можливо, це просто мода. Розумієте? Можливо, в ті часи також була мода, і ця мода дуже була поширені якісь речі. От мечі з такими кільцями знайдено більше 100 штук на різних країнах і в Європі, і так, як ірландці дуже багато були славетними воїнами і часто наймалися в якійсь армії на континенті, то і на континенті теж знаходилися такі мечі. Так, а в мене є запитаннячко, от якщо ми про Шотландію говоримо, то тут якесь суцільне руків'я, правильно? Так. А тут воно якось поділено на дві частини. Тут, це так, також тут, пов'язано з регіоном, чи як? Ні, це вже теж, скажімо так, зброярська мода. Більш пізні мечі могли вкриватися частково і шкірою, і от такою металевою... Металевим дротом оплет. Тут у нас бронза і мільхіор. Так. Скручені дротинки. І це робилося як прикраса. Ну і для того, щоб коли руки в шкіряній рукавиці, щось вона якось намокла,
то тут дуже міцно можна тримати, воно не буде вискальзувати з рук. О, продумано. Я просто бачу всі ці роботи, і в мене одне запитання, по-перше, як це робиться? Ну, я розумію, що це дуже складний процес, але скільки часу потрібно на виготовлення, ось, наприклад, одного меча? Скільки у вас іде часу? Ну, дивіться, я можу показати на прикладі от цієї роботи. Це англійський палаш, він називався Хаудеген, або ще його називали меч мерця. Ага. Є така легенда, що ці елементи декору, ці тут голови зображені, в армії Кромвеля символізували те, що відрубані голови короля та його сім'ї. Ого. Хоча інші знавці кажуть, що такий декор з'явився ще набагато раніше. Побачивши фотографію цього саме меча в інтернеті, це музейний експонат, от мені дуже сподобалась і зацікавила ця ідея. Спочатку було зроблені креслення, кілька разів вони перероблювалися, підганялися, потім вирізана вже сама форма, різався бормашинкою цей весь декор, і потім вже в гарячу відковувався в цю захисну, цей захисний кошик. Ну, приблизно 7 днів у мене пішло тільки для того, щоб вирізати от цей декор. Ого! Ну, м'яко кажучи, так, не швидко. Тиждень, повний тиждень. А ще зробити лезо, все це зібрати, то... А от чи ви знаєте, що в Україні хтось займався подібним родом діяльності? Чи все ж таки ви, в принципі, ось з вашими варіаціями виробництва такі єдині? Ну, ми не єдині. Є майстри в Україні дуже багато і роблять різні речі. А хтось займає таку нишу, щоб робити для фехтувальників-реконструкторів, хтось займає нишу, щоб робити там для... тільки для кіно. Ну от ми пішли таким шляхом, що робимо, намагаємося робити більш якісь складні речі, які для нашої майстерності як виклик. Клас. А от мене цікавить саме тема реконструкції, тому що я знаю, це от, ну, дуже поширено в Україні. І от у нас декілька мечів. Який із них буде найпопулярніший? От які обирають українці? Розумієте, у нас популярна як реконструкція і часів Київської Русі. Так. І тоді популярними були би схожі мечі, ну, трошки простіші, да, бо тут вже це ж меч, який там і князю якомусь ярлу вікінгів було б мати з собою почесно. От. А далі у нас дуже популярний період 15 століття, коли Україна разом у складі князівства Литовського билася і з хрестоносцями на полі Грюнвальду, от, то там більш, ну, от такі прості лицарські мечі, може, трошки простіше, ніж цей, знаходили схожі на території Волині дуже багато, то популярні речі. Ну, а далі вже 17 століття. От кілька тижнів тому в Кам'янці-Подільському був фестиваль «Школа мілітарія», де ми приймали участь, вивезли свої роботи показати. От 17 століття, коли вже билися на теренах України і українці разом з поляками проти османів, і потім українці разом з татарами проти поляків, дуже складний період. От, і зброї було багато різної. Були і шаблі козацькі, були шаблі взяті як трофеї у східних загарбників, були шаблі взяті як трофеї у поляків, були у там, якихось відомих магнатів польських могли бути на озброєні загони європейських найманців, які були озброєні такою зброєю. Навіть, кажуть, і шотландці були тут десь у когось в гвардії. Неочікувано. От, тому для 17 століття вже дуже великий спектр зброї від там східної, османської, татарської до західної.
А ось цікавий момент, ви сказали, що ви ще робили і козацькі шаблі, так? Якщо порівнювати їх все ж таки з зарубіжним, скажімо так, знаряддям, а в чому особливість, наприклад, чим відрізняються от саме українські шаблі від усіх інших ось країн і їхньої зброї? Є якась така особлива особливість? Розумієте, Україна була на перетині східної та західної культури. Якщо в східній культурі зазвичай це на той момент це була тільки легка кавалерія, тобто легкі шаблі, які могли прорубати так само там невдягненого в обладунки воїна або там просто якусь там піхоту, ну, взагалі набрану просто з селян. А в західній традиції вже зазвичай були більш важко озброєні воїни, тому шаблі там були більш важкими. Українці, так як билися і на схід, і на захід, то вони переймали найкраще і звідти, і звідти. Тобто така десь на стикі цих зброярських культур у нас виникала своя традиція. А мене от чогось зараз хвилює одне питання. От чи є у вас, як у майстра, і ще той самий меч, який ви ще не зробили, проте дуже прагнете? Ви знаєте, дуже багато у нас ідей на майбутнє, тобто те, що ми хотіли би зробити. Тут ще один меч з гардою кошиком, щоб доповнити вже колекцію, зібрати всі такі схожі. Дуже цікаві шаблі, які хотілося б відтворити, і українські, і польські. Ну, от, наприклад, те, що вже зроблено у нас в музеї в Батурині, шабля гетьмана Самойловича, так, відтворена по музейному, по фото в музеї. Тобто спочатку ми в музеї сфотографували, наскільки це можливо було детально, цей витвір. Потім майстер-ювелір вирізав з воску перехрестя в ці там складні ювелірні елементи. Було відтворено лезо, відтворені написи арабською мовою, бо, скоріш за все, це шабля була трофейна. От. І ця шабля отримала місце в музейній експозиції. От. Ну, так само хотілося б у нас в планах зробити меч гетьмана Скоропадського, отриманий їм за подарунок за захист Хотину. Дуже складний, цікавий меч. По дослідженням лезо взяти з більш давніх мечів, ще можливо, які були захоплені у хрестоносців поляків. А руків'я ЕФС було зроблено вже по зброярській моді 17 століття. Тобто виходить так, що поєднали ось ці трофейні мечі і новітні оці. Так, так. От, дуже цікава форма там, і от в планах хотілося б його відтворити. Так. Ну, я от розумію, що ми зараз потрогали ці мечі, вони ж, в принципі, безпечні. Тобто вони не гострі, людина не може їми поранитись. Так, вони не загострені, тому вони не є холодною зброєю, а є репліками для музейної роботи чи там роботи фехтувальників, каскадерів у кіно. Ну, я так розумію, що як прикраса інтер'єру, вони також можуть слугувати. Так, вони можуть займати своє почесне місце. І прикраса інтер'єру, ну і в принципі, тобто, щоб ви розуміли, це повністю загортована зброя. Ух ти! Ага, так. І тому от у нас дуже полюбляють каскадери. Фільм «Сторожова застава», так, «Беркут», серіал «Слав'яни», який не так давно вийшов, були озброєні нашими виробами. Ух ти! Клас. Кілька шабель знімалося в серіалі «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Нас каскадери знають і люблять. Клас. Ви знаєте, ми просто розуміємо, що на цю тему можна говорити безкінечно, але, мабуть, краще все ж таки мати змогу прийти до вас, подивитися, як ви створюєте саме ці роботи. Можливо, навіть все ж таки доторкнутися до кіновиробництва, стати каскадером і спробувати також відчути в руках всю силу цієї. Я навіть не можу сказати, що це зброя. Цього витвору мистецтва, я можу це так назвати, тому що це дійсно витвір мистецтва. І ми сподіваємося, що найближчим часом не тільки в Україні будуть у вас кіноіндустрія замовляти саме ось шаблі, мечі, пробачте, в цьому не дуже знаюся, а й за кордоном.
Ну, у нас вже були замовлення за кордоном, в Німеччину ми відправляли. Ага. Там молоді кіномітці знімали невеличкий серіал про вікінгів, робили їм щити, мечі, відправили свої витвори. В Англію вже відправили кілька таких англійських мечів, бо вони там дуже до вподоби, це частина їх історії. От. Ну і той самий серіал «Слов'яни», який знімали разом Україна та Словаччина, то це вже, можна сказати, міжнародне кіновиробництво. Да. А ось дивіться, таке запитання. А дівчата взагалі можуть займатися цією справою? Чи є, можливо, у вас дівчата, які теж прикладають руку до створення? У нас так, у нас працювали майстри дівчата, допомагали саме там з роботою по шкірі, по дереву. Ну, саме коли ми працювали над фільмами, було дуже багато роботи. Ну, зараз справляємося вже, чоловіки мають освоїти усі матеріали. Ну, можливо, після нашого інтерв'ю саме дівчата підтягнуться, тому що я знаю стільки дівчат, які, знаєте, полюбляють і такі бокси, і якісь такі, ну, серйозні змагання, то, можливо, скоро і сюди дістанемося, правильно? Так, ви знаєте, Максим, по-перше, дякую, що ви розпочали ранок у нашій компанії.